Танці – це також спорт. У столиці відбувся другий за ліком турнір зі спортивних танців «Київ Спрінг Кап». Географія учасників, що з'їхалися на лівий берег столиці, охопила усю Україну. Які рухи і мелодії поєднали юних українців у танці – це бачив Роман Сагай. Спортивні танці визнаються Міжнародним олімпійським комітетом як кандидат в олімпійські види спорту. Тож існує ймовірність, що юні учасники турніру «Київ Спринг Кап» за певний час можуть стати призерами майбутніх Кубків світу та Олімпіад. А поки що на очах батьків та суворих суддів вони отримують перший досвід участі у змаганнях. В цьому році до нас приїхало більше тисячі учасників зі всієї України, з 20 областей. Ми цим гордимося, тому що насправді для організаторів це дійсно велика честь. Ізюмінка – це, звісно, суддівство, яке у нас на найвисокому рівні. У нас до нас приїжджають судити турнір судді міжнародної категорії, вищої категорії. І всі абсолютно області нашої країни завжди є в суддівській бригаді. Усього лише за 2 роки існування «Київ Спринг Кап» зарекомендував себе серед багатьох фахівців. Його також можна вважати одним з етапів підготовки до чемпіонату України. Призовий фонд змагань також змушує виступати не на короткій нозі. В нашій системі є кілька возрастних категорій, починаючи від бейбі, самих-самих маленьких, ювенали. Это 8, 9, 10, 11 юниоры, молодежь, любители, профессионалы. Особые подарки. Самый результативнейший клуб, который заработал у нас самое большое количество первых, вторых, третьих мест, то есть призовых, получает 10 тысяч гривен. Это на первом месте, за второе место 5 тысяч гривен и за третье 3. Мати лише відчуття ритму та відмінну координацію рухів недостатньо, аби піднятися на п'єдестал пошани. Пара переможець турніру Саша та Демид поділилися секретами успіху. Нам кажуть, щоб були бедра, ноги сильні, в стандарті рама і позиція, і широко рухатися. Тут головне, як не победа, а як... Це треба отримати удовольствие від танцю, від... атмосфери. Для того, щоб перемогти на «Київ Спринг Кап», Саша та Демид тренувалися 1,5 роки. І, незважаючи на юний вік, чітко знають, чого хочуть досягти у спортивних танцях. Можна тренуватися кожен день надрічно, на турнірах виходити і становитися завжди першими, показувати кращий результат. І коли будете готові вийти на чемпіонат світу і виложитися на повну. Ми хотіли стати чемпіонами світу і тренерами по бальним танцям. Роман Сагай, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».